чи можу я помолитись за тебе? Якщо так, то зупинись на хвилинку для цієї молитви. Боже, я молюсь за цю людину, яка зупинилась для молитви за неї, і прошу тебе, доторкнися до її серця. Нехай вона відчує твій мир, твою підтримку, твою любов, твій захист. Я прошу тебе, прийди в ті обставини, в яких знаходиться ця людина, і підтримай, допоможи. Боже, яви свою славу, яви свої чудеса в житті цієї людини. Відкрийся їй. Боже, я прошу тебе про те, щоб ця людина знала тебе особисто та близько. Говори до цієї людини різними методами, і нехай вона прийде до пізнання тебе, який ти є насправді. Відкрийся їй через своє слово, відкрийся їй в цих обставинах, в яких знаходиться ця людина. І нехай вона пізнає тебе, який ти є насправді. І через це буде змінене її життя. Благослови цю людину пізнанням тебе та підтримай в ім'я Ісуса Христа.